До Чернівців завітали грузинські діти, які пережили страх війни. До міста привезли спектакль в очікуванні невідомого. Про те, як це жити далеко від рідного дому та не мати можливості повернутися. Що сниться біженцям, знає Юлія Задорожняк. Коли ми покинули наше село, у нас не було часу взяти свої речі з собою. Найцінніше, що я залишила вдома, це моє серце. Саломе – одна з тих дітей, які втратили все через жорстокість дорослих. Війна на території Грузії 2008 року змінила все її життя. Нині вона намагається вилікувати рани душі. Разом з іншими 6 дітьми з таборів в Царовані і Базалеті є учасницею вистави в очікуванні невідомого про те, як жити далеко від рідного дому та не мати можливості повернутись. Вони розповідають, що до цього вони жили лише будинок і школа. Школа і будинок. А зараз в них є була можливість, по-перше, трохи поїздити, а по-друге, вони зрозуміли, що від них дуже багато чого залежить. Хореограф вистави Бено Вограм останні 20 років працює в країнах пострадянського простору, переживає біль цих держав та допомагає вилікувати його. Це дуже важка тема взагалі, тим більше в контексті роботи з дітьми, проте вони фантастичні, вони заряджають енергією і надихають. Окрім дітей-біженців, у проєкті беруть участь також хореографи з Грузії, Молдови і України, а також митець-біженець з Сирії. Юлія Задорожняк, Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.